Нагадаємо, нещодавно у ефірі нашого каналу вийшов сюжет про те, що виконавчий комітет Мукачівської міської ради здійснює тиск на громадян, малий та середній бізнес міста шляхом нарахування їм збитків за, на їхню думку, незаконне користування чи невикористання земельних ділянок, на яких розташована нерухомість. Їм дали термін сплати до 20 листопада. Про це нам розповіли підприємці. 10 років я подаю документи на оренду землі. Жодної реакції за 10 років не було. В один прекрасний день, буквально 25 жовтня, отримую документи з місцевої ради на договір добровільні внески. І нарахували за свою прогавину, те, що би мали робити землевпорядники, свою роботу, переклали її на мене. І нарахували мені за попередні роки певну суму коштів на оплату. Біля 300 тисяч гривень. Але нонсенс в цьому, що я не використовувала, не використовую і під питанням, чи буду використовувати дану земельну ділянку. Наразі журналістам М-студіо стало відомо, що на найближчу сесію виноситься проект рішення, у якому йдеться, цитую, у зв'язку із технічними описками, що були допущені при оприлюдненні проєктів рішень виконавчого комітету Мукачівської міської ради, враховуючи рекомендації постійної депутатської комісії з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної роботи та надзвичайних ситуацій, Мукачівська міська рада вирішила перше – скасувати рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження акта про визначення збитків власнику землі від 14.09.2017. Крім того, нам стало відомо, що Мукачівським міськрайонним судом було прийнята ухвала із приводу оскарження вище зазначеного рішення виконкому, що зараз хочуть скасувати рішенням сесії, нібито із технічних причин. Ймовірно, саме провадження у суді може стати причиною скасування рішення виконкому. Підприємці, яким нарахували сотні тисяч за користування неоформленою землею, не на камеру кажуть. Міські чиновники вдаються ледь не до колекторських дій. Зокрема, називають прізвище колишнього начальника відділу торгівлі Мар'яна Дерев'яник, яка займається обдзвоном підприємців та вимагає сплатити нараховані кошти. До речі, це вже не перший випадок, коли після втручання правоохоронців сесія змушена відміняти рішення міських чиновників. Зі свого боку, редакція М-студіо просить прокуратуру звернути увагу на ці факти. Самі ж підприємці Мукачева нарікають, органи центральної влади заявляють, що борються із тиском на бізнес. Коли ж ця добра новина дійде до Мукачева і скільки часу потрібно, щоб керівництво міста це зрозуміло та й почало виконувати, принаймні те, що обіцяли під час виборчої кампанії, наразі їм невідомо. Ми з екранів телебачення дивимося, спостерігаємо за такою ситуацією, що наш президент, прем'єр-міністр, всі депутати запрошують до співпраці з бізнесом, а наша влада на місці, я окрім утисків більше нічого не бачу.